Всім привіт! У мене сьогодні з'явилася ідея спробувати зробити більш-менш безпечний соус. Бо я хочу зробити шаурму. У мене є курка готова, я купила оці тісто, яке завертати тонке. І тут стало питання – майонез. Майонез! Артем і майонез! А туди треба багато майонезу. Тому я пригадала, що я якось знаходила в магазині такий йогурт. Він це білий по-грецьки, густий, 8-відсотковий, без цукру і наповнювача, вершковий йогурт. Ось. Він без смаку, без цукру, просто основа. Туди я хочу додати трохи гірчиці. Гірчиця міцна, тому її треба небагато туди. І трохи отакого кетчупа до шашлику. Це в мене Турчин. Без додавання крахмалу, натуральних інгредієнтів. Ну, тут більш-менш нормальний склад. Вода питна, паста томатна 30%, цукор, оцет, перець і все. А, і кухонна сіль. Прянощі, сіль, кухонна. Так? От. Тому зараз я буду просто додавати, ну, спочатку спробую в маленькій якійсь старі, буду просто додавати і пробувати, як воно в мене буде смакувати. Не знаю ще, що з цього вийде, не знаю, чесно кажучи, пишіть ваші здогадки, як це воно буде. Так, давайте відкриваємо йогурт. Шмікс. У мене є ще план Б для цього йогурту. План Б – це банани і желатин. Здогадуєтесь, що буде входити в цей план? Так. Бо в мене два таких йогурти. І так, будемо перемішаємо, додаємо на дві ложки йогурту, додамо десь 1/4 чайної ложки гірчиці і десь... Ну, це взагалі повинно бути вже схоже на майонез. Просто гірчиця і йогурт. Зараз я спробую. Взагалі я хочу додати ще цей кетчуп. Слухайте, це дуже схоже на майонез. Кислий, правда? Кислуватий, бо це йогурт натуральний, він трохи кислуватий. Але, в принципі, якщо туди додати цукру, ну, хто їсть цукор, то може буде заміна, така заміна краще, ніж сметана, краще, ніж майонез, заміна в салати. Не знаю. Можна спробувати. Так, давайте додамо тепер половину чайної ложки кетчупу. І спробуємо це як соус, такий як для шаурми. Я уявляю, що тут у нас курка. Можемо дуранути. Я вам скажу, можемо запросто дуранути Артема. І я... Принаймні спробую, бо майонез я не купляла, я не хочу давати йому майонез, не хочу робити сама його теж, бо це дуже багато жиру. А він і так у мене зараз багато їсть, того, що не треба. Ще й майонезом його підготовувати не хочу. Слухайте, клас, я так розрахувала на 2 столові ложки йогурту, такі з горкою, 2 чайні ложки кетчупу і 1 неповна чайна ложка гірчиці.
Так, ну а у мене тут розгар всього. Тут у мене вже дві шаурми смажаться. Я ще додала в цей соус чесник. І зараз от роблю останню шаурму, вирішила вам показати. Тут у мене капустка, вона трохи підсолена вже, молода. Незручні, маленькі такі, треба було більше брати. Тут курка піджарена, підсмажена. Так от кладемо. Давайте сюди побільше трохи. Морква, чікс. Морку треба корейською, але в мене не було корейської, і я звичайно кладу. Трохи помідорки і огірок. Чікс, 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 чікс. І завертаємо. Ось так. Тим часом перегортаємо. Я з вами заболталася і зовсім забула, що сюди ще у нас йде кетчуп. Ще додаю кетчуп, небагато, але додаю. От так. Оп. Можна ще гірчицю, але вона така гостра, що я там в тій додала, а в цей не буду. Так, ну що, давайте заглянемо у серединку. Чікс. Що у нас тут? Та-дам! Ось така шаурма вийшла. Зараз будемо куштувати з Артемом. Ну, що я вам можу сказати? Дуже смачно. Артем не помітив, що це не майонез, а що це йогурт. Йому сподобався соус. Сказав: о, який гарний соус, купляй ще такий. Потім я достала йогурт і зробила ще такий, і він просто в шоці. Каже: це що, йогурт? Кажу: да. Так що спробуйте, може і вам теж сподобається. Дуже просто: йогурт, кетчуп і гірчиця. І так, ще раз рецепт на 4 столових ложки йогурту без цукру, без наповнювача, 4 чайні ложки кетчупу і 1 чайна ложка гірчиці. Гірчиця міцна. Всім смачного! У нас дощик! Ой, зараз щось буде-буде. Вітер дме, все затягнулося. Передавали, що сьогодні буде якийсь прям катаклізм. Подивимось. У нас гром і молнія. І дощик вже сильніший потроху розходиться. Артем поїхав за мамою на город. Його мама зараз з батьком на городі. Він поїхав їх забирати. 5 хвилин по тому. Ну, може 10. Все, у нас все прояснюється. Ніякої катаклізми. Все. Спокійно і приємно. Записуємо. І якщо ми вчора у мене перевіряємо. Тут диктант. Є. Отже, друзі, тепер перевіряємо заключне речення цього диктанту. Демократія тим і добра, що при демократії не держава руйнує людину, а людина будує державу. І саму себе, і своє гідне життя, і гуманітарну ауру своєї нації. Вітаю, друзі! Отже, ми написали 186 слів. Це і справді твір Ліни Костенко «Гуманітарна аура нації або дефект головного дзеркала». До речі, я радив читати її прозу ще перед стартом марафону. Вам прикольно, так давно не писала. Всіма цими питаннями диктовку оволодіти. Ми будемо і про правопис говорити, про розділові знаки, загалом аж про всі головні розділи української мови, і теж буде це в такому інтерактивному форматі, тому не хвилюйтеся, що це буде там схоже на школу. Так, сьогоднішня етер – це
доволі типовий урок з української мови. Ми пишемо диктант, як ніби контрольна робота. Отже, після цього етеру текст диктанту ми надішлемо вам у Телеграм, тобто буквально зараз, і ви можете перевірити себе і за бажання поділитися з нами усіма своїми результатами. Я думаю просто, що це буде цікаво. Ось. Ну що ж, після навчання трошки треба поготувати смаковики. Тут у мене 2 столові ложки желатину, десь на 50-70 мл води, поки топиться. Йогурт 300 мл, без цукру, без нічого, без добавок. Так, в мене ще 2 бананчики. Один вже прям його дуже... Дуже-дуже вже треба щось з ним робити. І какао у нас ще буде тут в цьому рецепті. Сподіваюсь, буде смачно. Так, майже тут у нас вже прозорий желатин. Він весь в мене розтанув. 3 чайні ложки какао я додала. Тут у нас готується йогурт з бананчиком змішуватись. Какао додаю в желатин. Перемішала я бананчики з йогуртом. І додаємо желатин з какао. Переливаємо в формочку. Ну і відправляємо в холодильник на кілька годин. У мене пройшла ніч, але вже через 2 години він був готовий. Я перевіряла. Зараз будемо з вами доставати його з цієї форми. Дивіться, як гарно це виглядає. Ось так. І ось так. Перевертаємо. Оп. Сподіваюся, у мене вийде рівний десерт. Але це не точно. Нічого немає. А як тебе звідси достати, а? Скажи мені. Підкажи мені, будь ласочка. Отак? Давай так. Коль не хочеш інакше. Оп. Оп. Ну що, оп. Так, мабуть, чимось треба було смазати форму. Не знаєте? Хто в курсі, напишіть в коментах, будь ласочка. Щоб я наступного разу знала, чому на Ютубі все так просто завжди у них, а? О! Ну, майже. Наріжемо тепер ось такими скибочками. Вийшло дуже таке воно, як резина. Бачите? Клас, мені подобається. Консистенція супер. Зараз спробуємо на смак. Замало з цукру. Ну, 2 банани на таку кількість мало. Для тих, хто не звик до несолодких десертів.
Але якщо ви звикли, ну, ви не їсте цукор, то, в принципі, нормально. В принципі, нормально. Можна було додати 3 банани. Лишнім би не було. Мені здається, було б смачніше, бо він був би солодший. Бо зараз так, ну, зовсім не солодкий практично. Просто такий приємний. Приємний по консистенції. Як не солодке пташине молоко. Ось так можемо порівняти. Так що спробуйте. Якщо ви звикли до солодких десертів, то додайте цукор. Просто цукор додайте за смаком. А так мені подобається цей експеримент. Може ще буду так робити. Ось такий у мене вийшов десерт. Спробуйте, напишете потім. А в мене починається мій ранок. Я буду міняти то, що їду, їжу. І зустрінемось завтра з вами у моєму наступному влозі. Бо я його зараз почну знімати. Може, не треба сказати, підписуйся на канал. Та ну, мам, подивись на мене зараз, в мене тече 8,5. Маша, буде тільки голос. Мам, ні. Голос. Давай. Буде тільки голос? Так. Да. Точно? Да. І підписуйся на канал Ве Вікторія.